Українські браконьєри знахабніли вкрай. Мало того, що не звертають уваги на лісівників, та ще й нападають на них і калічать. А Феміда до порушників чомусь дуже лояльна, дає умовні покарання, і ті знову незаконно рубають ліс, розповідає Олена Горячева. Браконьєри розпускають руки. На Херсонщині напали на лісівників, бо ті намагалися завадити злочину. Порушники незаконно рубали дерева. Охоронці лісу змогли відібрати дві бензопили. Але браконьєри викликали підмогу. Я сидів ззаді в УАЗіку, колопив. Коли приїхала ця підмога, без розбору почали бити лісничого. У Юрія Королєсова струс мозку, перелом носа і численні забої тіла. Наслідки нападу будуть зрозумілі, щойно постраждалого обстежать на томографі. Грудна клітка боліть сильно, наверное, или ногой, или чим-нибудь ударили, на этого я вже не помню. Я просто потеряв там сознання. 3 роки тому під час затримання браконьєрів Юрію поламали ногу. Тоді нападника покарали роком тюрми умовно. Він продовжує рубати дерева незаконно. Нині лісівник сподівається на чесне слідство і суд. Правоохоронці відкрили 2 кримінальні провадження – за незаконну вирубку і за напад працівника під час виконання службових обов'язків. Призначені судово-медичні експертизи, також буде призначена експертиза по відеокамері, будуть вираховані збитки по незаконній порубці, після чого в комплексі вже буде вирішуватись питання про складання підозри. За КАМАЗ дров браконьєри планували отримати 15 тисяч гривень. Вони встигли зрізати понад 100 дерев акації. Воно пеньки, збитки, загальні збитки лісовому господарству 30 тисяч. Якби ж вони тільки платили всі збитки. Та браконьєри найімовірніше лише сплатять штраф. Екологічна експертиза не вбачає у вирубці акації істотної шкоди. Тож, хоча торік лісівники 36 разів ловили порушників на гарячому та 14 кримінальних справ закрили. 2 справи тільки дійшли до суду. Яка причина, ми не знаємо. Звернулися повторно в прокуратуру обласну, ті написали, що закриті справи законно. Ця безнаказаність приводить до того, що люди нагліють і починають вже розпускати руки до лісової охорони. Ми не можемо захистити себе і ліс, бідкаються лісівники. Працівники мріють і про патрулювання квадрокоптером, та на нього немає грошей. Є вертоліт, який востаннє злітав 4 роки тому. Олена Горячева, Даниїл Сліж, «Факти ICTV».